У всі ранки, дні і ночі ми завжди слухаємо Патронич. Я тільки сам придумав, так я сам придумав. Це ви знайшли третього собі. Третього я від на гастролі. То виходить, що шостого? Шостого. Він буде шостий. На гастролі не трошки грошей заробить. А що я шістерка? Я не буду нікого здавати. Тарас Андрій прийшли до нас, фронтмен барабанщик. То вже такі наші добрі друзі. Повернулися з туру тільки. От з Чернівців ви просто закрили свій тур ламповий в Чернівцях. Просто весь інтернет гуде, як це було неймовірно. Ну розказуйте про ламповий тур. Що такого особливого і чому він ламповий? По-перше, всім добрий ранок. Так, дійсно, ми приїхали з туру. Це завжди для нас такий приємний момент, тому що все-таки за тур встигаєш трохи втомитися. Досить був щільний графік, деколи по два концерти в тиждень. І ну, в загальному ми задоволені. Це був експеримент, тому що тур відрізнявся тим, що повністю він ліричний. Ну такий, бо ми досить тривало. Це, як я люблю. Осінній такий, так, він осінній, зима. Да, це, по суті, був тур, ну, ми і на підтримку нового синглу цієї осені. Ну і в загальному ми хотіли от спробувати щось нове. Ну, в загальному задоволені результатом. І я думаю, що і слухачі, ну, по реакції публіки, ну, тільки хороші враження від цього тур. А тих, хто не був, той вже, я певно, не почує. Смислі не почує? Та ні, ну просто це одноразова акція у нас була, у нас така була ідея. Я думаю, що ще все одно буде. Ну ви приїхали на заряджені емоціями, вони трошки стихнуть і ви захочете ще і ще і ще. Ні, ми в тур поїдемо, але це вже буде зовсім інше. Ну, я це була саме ця програма. Так, лампова програма була ексклюзивна, ми грали дуже багато старих пісень, які ми грали, ну, тільки в цьому турі, і знову не знати, коли будемо їх грати. Ну, насправді, я бачила відео з різних міст, так, у вас на сторінці, і Чернівці у вас якось, чи це був те, що останнє місто, якось дійсно по-особливому, було дуже багато там людей, дуже особливе, і було дуже гарно. Розкажіть, от яке місто дійсно запам'яталося, ну, Чернівці, чи, можливо, інше, якось такою своєю енергетикою, атмосферою, публіка була просто нереальна? Ну, якщо чесно, мені дуже сподобалося у Львові. Там було багато наших друзів і в загальному атмосфера була дуже, ну, підходяща до цієї програми. Чи? Так, і нас через цю програму у Львові зразу запросили на День Валентина грати у Львові. Бачите, що не буде більше такої програми. Я думаю, що схоже, що буде. Тому ваш є шанс на День Святого Валентина, не йти на фільми «50 відтінків темряви», якщо це робить, а піти послухати прикольну музику. Друзі, у вас щось, якісь плани, я чув, кліп новий знімати? Чи зняли? Те, що знімати, вже вчора вийшов тізер на відео, і це буквально... Ми тільки настроїлися, головні ролі грати не встигли, як завжди. Поїзд вже поїхав, ми біжимо. Вже на наступний, але... Ну, ще раз прошу, оператор, запишіть. Що не знімали? Що має бути? Насправді ми трохи затягнули все. Це знову сингл цієї осені. Ми знімали це все осінню, але трохи затягнулася вся робота і мусимо трохи так постфактум видавати, але все-таки пісня про дитинство і, ну, там осінь не основна, як на мене. Тому, ну, реально десь, ну, ближчим часом, coming soon, нове відео від Патроничів. До речі, як у вас з англійською? Буде англійська пісня від Патроничів? Може, якийсь альбомчик? Ти кажеш coming soon, я так зразу «Гра престолів», що там згадав собі. Ні, не знаю, це просто модно казати тепер так. Але, ну, у нас насправді так поки що складається з цим. Є одна у нас пісня, яку на англійській мові, яку ми робимо, але я не знаю, коли ми її доробимо, тому що, ну, все-таки навіть цей мовний, ну, треба підтягнути це все. Треба англійську трохи підтягнути. Ну, тобто, якщо це робити, то треба це робити якісно, а так будь-як це... Ну, все ще буде. Ваш сингл «Бензин» є такий запальний. Кліпчик буде? Чи це якраз на цю пісню буде наступний кліп? Чи, можливо, на якусь іншу? Ні, я думаю, що ми будемо йти далі. Ну, типу, вже старі пісні будемо залишати. Ну, спокій. Та, постійно йдуть щось нове і цікаво робити щось нове. Тому я кажу, що ми в цьому турі грали, наприклад, старі пісні для того, аби, ну, мати змогу знову їх відкласти. І, бо тому що якщо не відкласти старе, не можеш робити нове.
І отак, знаєш, так. Дуже часто, коли збирають аудиторію і співають старі пісні, тоді найкраще видно тих, хто от сидів на патроничі від самого малку. В якому місці от ви відчули, що реально люди знають текст і співають разом з вами? Ну, це було в кожному місці, в принципі, це було, але так, щоб... Просто у кожному місці є таке, в мене було відчуття, що от різні пісні є улюблені. Mm-hmm. Ну, тобто, я не розумію, з чим це зв'язано. Тобто, в одному місці всім, там, ти відчуваєш, ми там граємо, не знаю, хто, як не ти. І я відчуваю, що дійсно, це що всі, всі чекали ці пісні, там всі співають. Mm-hmm. А в другому місці взагалі, там, наприклад, хто як не ти, так всі так, ну, типу, да, трек. Але їм, наприклад, ну, там дуже заходить інша пісня, що для них означає. І це суто зв'язано якось географічно, я не знаю, чим це можна пояснити. Франківську, яка улюблена, на вашу думку, пісня наших мешканців? Франківську, нас просто яка ситуація? Франківську не було концерту. Франківську не було. А чому не було концерту Франківську? Ми до кінця, ну, ми афішували, що він буде, він був в списку туру, але так склалося з організаційних, ну, з організаційних таких моментів, що ми не змогли зробити франківський концерт, і це зв'язано з залом. Ну, ми не могли знайти підходящий зал для цього. З нового року чи все ж таки патроничі потішать концертом, тому що багато хто чекає, щоб сходити на концерт. Ви нас запрошували, я вже готувала лижі, готувала і так хопо. І нема. Я думаю, що обов'язково. Це обов'язково. Ми, я написали, що ми виправимося і... І два концерти. Або один такий серйозніший. Серйозний. Стадіон збираємо? Так. Де найбільше було, до речі, людей? Ну, не знаю, чи ви, звичайно, кожного не рахували, але десь по відчуттям от публіки під час туру. Яке місто назбирало найбільшу кількість глядачів для патронів? Ну, не знаю, мені здається, напевно, у Львові, ні? У Львові, напевно. Десь... А скільки міст було взагалі? Міст було... Сім. Шість міст. Ну, насправді, не можна сказати, що ми, ну, в якому місті там був аншлаг. Ми більше задоволені тим, що в кожному місті була, ну, достатня кількість, там, ну, від 100 до 150. Ну, і ми в цьому турі була основна з ідея наших, це зробити платний вхід нарешті. Mm-hmm. Ну, тобто менше, ну, були, звичайно, і, ну, тому що не могли з усіма домовитися, але ми хотіли, ну, бо всюди був платний вхід. Тому що, ну, це оцей вільний вхід, він, ну, коли дуже довго він не кожна призводить. Кожна робота насправді має оцінюватися, і творчість має оцінюватися. Так, ну, я думаю, ну, по суті, враховуючи, що був платний вхід, то, ну, ми задоволені тим, що, ну, в всіх містах була така, ну, достатня кількість людей. А скільки, до речі, був вхід на патроничів? У різних містах коливалася ціна, тому що це залежало від закладу, але в районі, ну, в менших містах це, ну, від 50 і в більших містах до 100. Боже, то це ці хлопці піднімають ціну, що ж ви це? Я вам потім скажу, то треба ціну цінувати, тому що насправді ви дуже робите круту музику. Франківського концерту не було, ну, але ми ж не будемо такими поганими. І для наших глядачів Райського сніданку ми таки розведемо вас на пісеньку другу. Розумієте, друзі, як могли? От ви просили, ми запросили, і от пісеньки. Даєш? Я. Саша буде співати. Ми заспіваємо пісню на слова Василя Симоненка. Це пісня, з якою ми виграли конкурс від радіо «Сковорода» і виступали в «Стереоплазі» з багатьма виконавцями на концерті «Ідентифікація». Це концерт, який був присвячений пісням на слова письменників. Ти не можеш мене покарати блискавками спітнелих брів, бо тебе я навіки втратив ще до того, як перший стрів. Ти не можеш мене любити, ненавидіть не можеш теж. Ти прийдеш, як гаряче літо, тільки гравцями обпечеш. Лиш для цього їй Богу треба.
треба на світі жити. Через даплі зелені трави поведе тебе вдалеч путь, та за мною залишиться право до кінця тобі вірним будь. Ти не можеш мене любити, ненавидіть не можеш теж. Ти прийдеш як гаряче літо, тільки грозами обпечеш. Дні і ночі думати про тебе, виглядати тебе, що ми. Тречі, треба на світі жити. Я дуже люблю цей вірш Симоненка. Я тому і так зробила. А може, може ще автори якісь є, кого ви любите з українських письменників і на кого би хотіли, може, поставити музику? На цього часу Кусловський заюзав дуже крутий вірш Франка «Знаєш». Дуже, дуже крутий вірш теж. У нас яка ситуація склалася. Ми побачили цей конкурс, і в нас була одна пісня, заготовка на одну пісню, і це саме ця пісня, яку ми щойно почули. І цікаво вона тим, що от серед всіх учасників на цьому концерті, і, враховуючи там і Піано Боя, і дуже багато там відомих було, наша пісня відрізняється тим, що вона драйвова. Тому що дуже часто пісні ліричні такі такого стилю. І тому там яка ситуація? Ми в загальному третє місце взяли, але і мали ніби не їхати, але в кінці організатори настільки їм сподобалося, що ми зробили її такою драйвовою, що нас запросили, навіть враховуючи, що ми там взяли третє місце. І це дійсно випадок, у нас немає більше пісень на інші слова. Якось так склалося історично, що саме цей вірш. Правильно, ще Стуса, візьміть таких письменників хороших. Вічний революціонер. Так, до речі, можна гарно обробити, і це стане, я думаю, точно хітом. Чи планується новесенький диск? Один у вас вийшов, і, можливо, щось плануєте вже наступне? У нас вийшло, по суті, один вийшов на фізичних носіях, це перший поки молоді, і два ми вже випустили в інтернет. Та, тому що зараз якось не робимо диски, принаймні не робили, не знаю, як далі буде. Плануємо, звичайно, на весну знову їхати в тур, як завжди. Буде нова програма? Чи? Та, нова буде, програма, нові пісні буде, так? Так, обов'язково щось, ми підготуємо до весни, щось приготуємо. Франківську вже будете, чи знову? Обов'язково, це вже штрафний. Наш тут маєте почати і закрити Франківську. Так, до речі, як іде. Або хоча б квартирний якийсь зробити перед Новим роком. Просто яка була ситуація з Франківським? Нам не хотілося робити це будь-як. Бо виходило так, що часу було мало, можна було, звичайно, щось придумати, але це було би так. І нам хочеться якось Франківську навпаки виходити якось, робити це серйозніше і краще, ніж було. Зараз попереду новорічно різдвяні свята, зазвичай артисти, так, вони не сидять вдома, вони десь виступають на концертах, їздять на фестивалі за кордон. Як в цьому плані з патроничами? Як вам чого? Та от телефон розривається. Ми поки що, нам якось багато телефонують, але ми мало де граємо. Так, насправді, якщо по факту говорити, то було кілька пропозицій, зокрема і Франківську. Нам пропонували грати корпоративи деякі. Але щось якось не вдалося домовитися в кінцевому результаті. Та і от чекаємо насправді, бо є варіанти і в Києві поіграти, але поки що ще немає підтвердження дати. Не хочемо забирати хліб в коверфорті. Немає підтвердження дати, ми поки що чекаємо. Новий побачимо. Рік вдома? Поки що, по теперішній інформації, так. Але все, що може змінити, не знаю. За кордон десь плануєте, можливо, з концертом поїхати?
щоб патрони... Вчора говорили про це. Паспорти подали. Робити нові. Де, аби десь поїхати. Ні, насправді є, є такі амбіції, особливо влітку, поїхати на якісь фестивалі, зокрема польські. Тому ми, по суті, ну, працюємо, ну, ці всі документи робимо, аби, ну, не було таких заминок організаційних. Може, навіть польська якась пісенька буде. Якщо вже в Польщу будете їхати, то точно треба готувати щось для польської. Польська, англійська вже. Вже все. Ну, ми, напевно, ми навіть правим на курси такі якісь в комплексі мови. Ти ж знаєш, як нас співають іноземні пісні на українській, просто мої пишуть там «I want to tell you». І так співають «I want to tell you is my life». І все, і пішло. Ой. Так само, а польська дуже близька до нашої. Вітам сердечно. Це пан Мович. Я бачу, як вона може допомогти. Я ж кажу, беріть щось, то найтроха грошей підзаробити. В тур відправляю Європою. Посуду мою нормально. Їсти готую. Ось, знаю, що маєте щось таке свіжесеньке, новесеньке, яке ще не презентували ніде, але ми такі противні, що ми витягнемо це і попросимо прем'єрські. У нас міні-квартирник тут уже виходить. Міні-квартирник. От вам і концерт Франківська. Бачите, все як має бути. Студія вас влаштовує, дивіться, яка вдячна публіка. А там, за моніторами, там просто всі на роботу не йдуть, а слухають. Да? Слухають. Прем'єра. Має... В райському... А, я хочу прем'єру в райському. Дайте мені цю таракалку. Ну от, таракалка. А як пісня називається? Шейкер. Таракалка. Моє покоління? Так. Дуже серйозно пісня. Прем'єра в райському сніданку. Моє покоління. Все віддаю. Ровесники незалежності, признаки байдужості, необережності, діти панельних будинків і розмальованих стін, свідки постійного зростання цін. Моє покоління, не знає, чого чекати від завтра, вижити або що, це як щоденна мантра. Страх іноді накриває, але ми вже не боїмося, знаєш, тут такі речі бувають, від яких дибки стає волосся. Стрічка новин, подорожча бензині, це тільки початок, і навіть не знаєш, що далі, які натискати кнопки, які крутити педалі. Літо минає, осінь минає, зима минає, життя минає. Але все нічого не міняє. Голосів, але я далі співаю. Люди, так близько до краю. Так близько до краю. Голосів, але я далі співаю. Третій ночі гуляти самому по місту, шукати спокою на вокзалі, волити душу таксисту. Багато друзів онлайн, але справжніх насправді так мало. Любов ще триває коротше, ніж сезон улюбленого серіалу. Треба ламати стереотипи, розрізняти своїх і чужих. Чорний і білий, скажіть, це норма, чи може я псих? Тут я ще слова не дописав. Далі співаю, люди, так близько до краю, так близько до краю. Голосів, але я далі співаю, люди, так близько до краю, так близько до краю. Дуже круто. Не знаю, в деяких моментах до мурашок і
Ну, я коли приймаю музику, я чуть не плачу. Там би ще пару акордів, я би тут просто ридала. Насправді дуже сильний текст. Чувак, ще подумай на деякі. Ще пару акордів. Ще пару акордів. Ще пару акордів. Це просто неймовірно. Я вже чекаю, щоб це можна було десь послухати. Так, однозначно треба йти на студію, бо от я хотів би вже прийти додому і ще раз її послухати. Це пісня, яка вийде наступний сингл. Ну, по суті, розпочне, напевно, 2018. Бо вже цього року не встигнемо, тим більше ще кліп маємо. І це буде перший сингл, який вже почне нову сторінку. І що дуже цікаво, ми її грали в програмі в цьому ламповому турі, і дуже людям цей трек заходив. Дуже зайшов. Та, друже, розбрали... просто пізнаєш себе в словах, розумієш? Ну, да, навіть оця фраза про друзів в соціальних мережах, а скільки насправді це, ну, якось воно дуже життєво. Текст написав ти. Так. Ще не дописав. Звідки? Я думаю, що там, де він каже, що то не дописав, то це не в тексті, це він мав дійсно так на увазі. Що... досить заходить. Де ти береш, я не знаю, яка тебе муза має приходити до тебе, щоб писати сильні тексти, тому що і цієї осені, якщо хлопці, ми розведемо ще на третю пісню на цієї осені, то буде дуже добре, бо я би ще послухала. Звідки ти береш це натхнення, як воно пишеться? Ти просто серед ночі прокидаєш, тобі там щось проснилось і ти пишеш текст. Ні, серед ночі ні, серед ночі я більше люблю спати. Не бажано, ну, би муза приходила вночі, але ну, це якось відбувається по-різному дуже. І інколи це отак, інколи це треба посидіти, подумати. Ну, наприклад, ця пісня написалася там, буквально за день. Ну, тобто за день, і там вже... Це було так. Так, це було так. Є пісні, які пишуться значно довше, і тексти пишуться довше. Тому, ну, одного рецепту немає, і інколи, кажу, інколи треба шукати натхнення, інколи воно і приходить саме. Правді, найпростіше писати про те, що тебе оточує, про життя. Життя, яке, напевно, ти проживаєш. Тих власників, та наше покоління. Пісня дуже крута. Мені сподобалося. Я ж так, знаєте, на емоціях відходжу, так щось прикручую текст. Такий, дуже сильний, потужний текст. І дуже гарно на гітарі вона звучить, от вона така душевна. Вона просто має елемент репчика. Так, може тому, що мені сподобалося. Так, зрештою, перша пісня... Дуже круто. Дуже заходить репчика. В тебе хороша чітка. Давай, давай. Я знаю, що в нього під штанами широкі штани. Ну, ми дякуємо вам, що ви прийшли, і однозначно чекаємо вас в гості ще раз. Ну, традиційно ми просимо вас привітати, побажати щось нашим глядачам, які чекають від вас декілька слів. Куди дивитися, скажіть? Ось сюди. Туди, в ту камеру. Сірі руку піднімаю. Друзі, насправді хочеться вже, напевно, ну, привітати з наступаючим роком, тому що він вже зовсім близько, і побажати, аби все погане і... Все те, чого ви не хочете, залишилося в цьому 17-му, а хороше ви взяли з собою 18-й. І крім того, щоб багато хорошого і доброго в 2018-му з нами всіма сталося. Тому зустрінемось 2018. Да, бережіть себе, любіть один одного, своїх друзів цінуйте, не тих, що в онлайн, а ті, що біля вас. Ну і всього нового вам в новому році, того, чого не вистачало в минулому, скажімо так. Дякую вас передаючими святами. Впевнений, що якщо не будете працювати, то гарно відпочинете. Все, що не робиться, робиться на краще. Ну і на краще в ефірі далі пустити хорошу музику. Я впевнений, воно допоможе нам от уже зарядитись на цілий тиждень.